вітіскоп. Ми вже побачили багато хороших яскравих м'ячів забитих. Напевно, мій на першому місці поки що після першого туру – це суперм'яч. Це ж потрібно так бачити ситуацію, розуміти тонко, розуміти, що в нього тільки є шанс забити саме так головою в падінні. Я про Робіна Ван Персі. І він це зумів, побачивши, оцінивши ситуацію, що голкіпер вийшов, він на ходу, це ж треба мати мислення, так швидко мислити і прийняти рішення. Він же це прийняв рішення буквально за секунду. І він побачив, що воротар виходить, іде на відстань, стрибку забиває і м'яко перекидує, і це супершедевральний гол Робіна Ван Персі. От якби таких м'ячів було побільше, це прекраса чемпіонату світу будь-якого. Вітіскоп. Спортивне відео.